iMessage існує вже багато років. Якщо ви думаєте, що все знаєте про iMessage, приготуйтеся здивуватися. У цьому відео розповім про круті фішки, приховані можливості та поради. Від секретних ефектів до безпекових загроз, ігор, рукописного ведення і багато всього іншого, яке зроблять ваше спілкування ще більш яскравішим і зручнішим. Коли ви вперше відкриваєте iMessage і хочете надіслати повідомлення, то все виглядає досить стандартно. Ви вводите повідомлення, як вам заманеться, але замість того, щоб просто натиснути, ви натискаєте і утримуєте кнопку «Надіслати». І ви побачите, як з'явиться купа різних ефектів повідомлень. Тож ви можете вибрати ефект самого повідомлення або на весь екран. Там дуже багато різних варіантів на вибір, просто проведіть пальцем ліворуч, щоб побачити всі ефекти, які доступні. І ви можете вибрати саме той ефект, який точно підходить під ваш випадок. А потім просто натиснути кнопку «Надіслати», і коли ваш друг відкриє повідомлення, він буде вражений. І, до речі, ви можете використовувати ті ж самі ефекти на ваших фотографіях. Мені здається, саме екранний ефект більш за все підходить для фото. Мені це дуже сильно подобається, адже кожне окреме повідомлення ви можете зробити як і прикол, і як приємність для вашої людини. Для прикладу, ви можете гарно привітати з днем народження. Ось цього, мені здається, точно немає ні в Інстаграмі, ні в Телеграмі. Якщо є щось таке подібне, то напишіть у коментарях. Дуже цікаво почитати. Ця фішка прихована у клавіатурі, і ви можете її знайти тільки якщо ви повернете свій телефон у горизонтальний режим. Це фактично режим рукописного ведення, і є деякі попередні встановлені слова на вибір, або ви можете очистити та написати, що ви хочете власноруч. Тож, якщо ви хочете щось написати, намалювати та надіслати, не забудьте повернути свій телефон у горизонтальний режим. І також є ще один спосіб трохи додати різнобарв'я повідомлення – це використовувати унікальні шрифти. Я особисто не так часто використовую, але якось оригінально виділити або прикольнутись можна. Зробити все це легко. Вам потрібно зайти у браузер і написати lin.gem. Потім заходимо туди, і це по суті класний генератор тексту. В тексті ви вводите все, що захочете, і потім прокручуючи униз, ви бачите багато різних шрифтів. Коли ви знайшли той, який вам подобається, ви просто копіюєте і вставляєте у iMessage. Тепер у вас є крутий шрифт, де у інших месенджерах немає. Добре, чи знали ви, що у iMessage можна грати в ігри зі своїм співрозмовником, або завантажити якийсь спеціальний застосунок чисто для вашого месенджера? Якщо ні, то ця фішка спеціально для вас. Коли ви зайшли у iMessage, то над клавіатурою з'явиться купа значків, в SMS-переписках такого немає, і один із них – це App Store. Спочатку я подумав, що це звичайний шеринг застосунків для своїх друзів, по типу ось завантаж цей застосунок або гру і пограємо разом. Але це програми, створені спеціально для iMessage, це просто щось. Всередині, по суті, як в звичайному App Store, ви можете обрати декілька корисних програм для iMessage, але також є і купа ігор, які ви можете завантажити та грати зі своїми друзями. Для прикладу, ось хрестики-нулики. Ваш друг також повинен завантажити ту саму гру, тоді ви можете грати скільки завгодно. І це цілком круто, там дуже багато ігор та застосунків на вибір, тому беріть з собою друга і тестуйте між собою. Пам'ятаєте, ще дуже давно в iPhone X Apple нам показали мімоджі? Якщо ні, то це не страшно, ви все це можете задати там в iMessage, або ви можете створити свого власного персонажа, якщо ви цього і ніколи не робили. Якщо ви натиснете на емоджі, і в самому краю ваші мімоджі. В переписці ви можете, для прикладу, натиснути і затримати палець на стікері, і перетягнути його на повідомлення, як відповідь. Ви можете притягувати скільки завгодно і зробити навіть більшим, виглядає прикольно. Якщо ви випадково переплутали стікери і хотіли би використати іншу, то виправити це можна, і це легко. Вам потрібно затримати палець на повідомленні і потім натиснути на деталі стікера, а якщо провести палець ліворуч, ви можете видалити і додати ту, яку ви й хотіли. Наступна фішка – це дійсно крутий спосіб виразити себе та надіслати унікальне повідомлення, називається Digital Touch. Коли ви відкриваєте його, ви можете намалювати все, що завгодно, змінюючи кольори, а потім надіслати це вашому другу, і вони отримують повідомлення як анімацію. В цілому, можливість малювати доволі стандартно, але у вигляді анімації це прикольно. Якщо ви візьмете один палець і доторкнетеся будь-де на екрані, ви побачите кружечки. Якщо натискати двома пальцями, ви побачите анімацію поцілунку. Якщо ви натиснете і затримаєте,
тримайте палець на екрані, ви побачите серцебиття, і якщо потягнути вниз, серце розіб'ється. І якщо ви натиснете трьома пальцями, ви зможете зробити маленьку вогняну кулю. Звичайно, це не на кожен день, але це чудовий спосіб оживити свої повідомлення різними жестами. Також запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу, там ви знайдете всі наявні майбутні технології, ігри і багато всього іншого. А якщо вам подобаються мої відео, можете стати спонсором і підтримати мій канал гривною. Навіть найменший рівень допоможе мені у створенні та вдосконаленні відео. Дуже дякую. Наступна трохи і фішка, і безпека. Перше, якщо ви вирішили надіслати свою фотографію, яку ви зробили на своєму смартфоні, другові чи будь-кому іншому, коли ви надішлете, вони, звичайно, його і отримують, і ніби як все добре. Але інша людина може зберегти це зображення, яке ви йому щойно надіслали у його фотогалерею, і потім, коли вони зайдуть на нього, вони можуть натиснути на деталі фото і проведуть пальцем угору, і вони побачать точне місце, де ви зробили це фото. З однієї сторони, це фішка, адже можна легко переглянути, де саме зроблено фото. Але якщо вам таке не подобається, на щастя ви можете легко вимкнути це. Вам просто потрібно зайти у налаштування, пролистати донизу, доки не побачите конфіденційність, натискаєте і заходите у служби визначення місця знаходження. Прокрутіть ще раз вниз, потім натисніть на камеру і в розділі «Дозволяти доступ до місця знаходження» натисніть на «Ніколи». Тож тепер за тією ж схемою вони вже не побачать вашу локацію. Форматування або ж текстові ефекти. Звичайно, стандартні форматування тексту, такі як жирний, курсив, підкреслений або закреслений, є повсюду. А що якщо я скажу, що в iMessage ви можете зробити ефект цілого тексту або конкретного слова окремо? Ви можете зробити текстовий ефект одним із двох способів. Перше, якщо ви введете щось, що матиме якусь дію або певну емоцію, то ви побачите, що iPhone сам запропонує певний варіант, для прикладу розквіт. Натискаєте туди і можете надсилати з цим ефектом. Другий варіант, ви написали якесь слово, виділяєте його і натискаєте справа на цю іконку. Вам запропонується декілька текстових ефектів разом із стандартними. І ви можете зробити великими, з хитанням, з вибухом, з розквітом, який раніше був, малий, кивок, коло на воді, якось дивно воно переклало, так це пульсація, і тремтіння. І це ви можете зробити на основі кожного слова чи фрази, тож ви можете підійти до цього більш творчо і надіслати вашому співрозмовнику. Наступна фішка майже кожному відома, адже це є і в Телеграм, і в Інстаграм, і ніби як нещодавно в iOS 18 також додали можливість запланувати своє повідомлення на потім. Працює це так, ви натискаєте на плюсик і наслати пізніше, ви отримаєте можливість точно вказати, коли і що ви хочете надіслати. Коли ви натиснете відправити, воно відправиться в такому вигляді і чекатиме того часу, який ви вказали. За потреби ви можете натиснути на змінити і надіслати це повідомлення зараз або змінити на інший час. Тут все як завжди. Але це працює в стандартному повідомленні. Наступна фішка підійде для батьків, або якщо вас попросять написати, як ви доїдете, або часто забуваєте. Що ж, в iMessage є така функція, і iPhone буде робити все це за вас. І ні, це не простий шерих локації, він також тут є окремо. Для того, щоб зробити це в чаті, натискаєте на плюсик і натискаєте на супровід. Ця функція автоматично сповістить людину, якій ви надіслали повідомлення, коли ви прийдете у певне місце, для прикладу дім або інше місто. Другий варіант – налаштувати конкретний час цього сповіщення. Якщо у вас по дорозі щось сталося і ви затрималися, iPhone пропонує перенести зазначений час. Але якщо ви не відповідаєте впродовж 15 хвилин, функція сповістить обраний контакт про те, що ви не опинилися на місці та поділиться вашими даними. Про вашу конфіденційність також подбали, і ви можете обрати два варіанти, якою саме інформацією iPhone буде ділитися у випадку подібної ситуації. Перший варіант – це локація і заряд вашого iPhone, трохи обмежений. Другий варіант показує весь ваш маршрут і також заряд вашого iPhone, трошки розширено. Наступна функція, яка нарешті з'явилася в iMessage, це підтримка технології RCS. Це дуже важливо і це дуже круто, адже раніше ви могли переписуватися в iMessage тільки з людьми, які також мали iPhone. Якщо у когось Android, доводиться писати SMS або завантажувати Telegram, Signal, Viber або інші месенджери. Але на щастя, у нас такої проблеми немає, якийсь месенджер вже і так встановлений. З цією технологією можна просто забути про інші месенджери і переписуватися в стандартному застосунку між iPhone та Android, так само як і в Telegram.
там. Але поки є один мінус, як я зрозумів, тільки у нас. Це те, що він не працює. В англомовних оглядах я бачив декілька відео, і в них вони працюють, і виглядає це просто неймовірно. Але прикол в тому, що RCS-технологія в цілому у нас на Android-смартфонах працює. Тобто виходить зараз якось так. Android-користувачі переписуватися між собою в стандартному застосунку повідомлень можуть, iPhone-користувачі переписуватися в iMessage також можуть окремо, а так, щоб воно працювало між собою, такого поки немає. Це дуже сумно, адже я цього найбільше чекав, адже я хотів видалити всі непотрібні месенджери, такі як Viber, Telegram та інші месенджери, і переписуватися тільки в iMessage. А що ви думаєте з цього приводу, переписувалося би тільки в iMessage? Цікаво почитати. Друзі, дякую вам за перегляд, поставте лайк, підписуйтесь на цей канал та не забуваємо про дзвіночок, це дуже і дуже важливо. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, вони дуже цікаві і, можливо, якесь і корисне з'явилося. Тиця сюди або сюди, а з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!